Запорізький козак зі зброєю. На фасаді будівлі головного управління патрульної поліції в Запорізькій області з'явився новий мурал, створений за допомогою акрилових фарб. Його авторки – сестри Мішель і Ніколь Фельдман. Дівчата народились у Дніпрі, а нині проживають у Києві. Кажуть, до Запоріжжя приїхали, аби засобами мистецтва під час війни підтримати містян. Ми їх почали малювати ще в Києві, але нелегально. Але поліція була не проти. Ну, тобто вони вночі нас ловили після комендантської години, але відпускали, тому що їм резонує козацький рух. Будемо паралельно все робити, кожен етап. Спочатку намічаємо по сітці, ось, потім закладуємо колір, а потім вже контури. Я думаю, що годин 5. Козацькі вояки, ну це ми з сестрою до цього ще робили стріт-арт у Києві. Ось і тепер він продовжує, повернувся у Запоріжжя. А це вже узгоджений офіційний. Дівчата, художниці, які приїхали з міста Києва, малюють такого войовничого козака. До цієї ініціативи ми долучилися, оскільки вважаємо, що це дуже класно і позитивно, коли в місті з'являються такі мурали. Козак, який буде намальований, він дуже войовничий. В нього в руках автомат. Тобто це казах-захисник, казах-охоронець. Це такий своєрідний буде оберіг нашого управління. Сьогодні зранку на будівлі управління патрульної поліції з'явився ще один мурал. Це котик вартовий. Його малювали одеські художники, каже представниця громадської організації «Культурний десант», за підтримки якої створюють мурали Марія Скворцова. Вони справжні стріт-артери, такі наші українські Бенксі, які не хочуть показуватись на камерах, але їх котиків можна знайти по всій Україні, їх дуже багато, вони всі різні, вони всі наші українські котики.